Вітаю в прямому ефірі спеціальний проект «Виборчий округ співбесіда». Починаючи з 3 липня і до 19-го, ми знайомимо вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Сьогодні ми завершаємо знайомство із кандидатами по 129-му округу. Зі мною запитання кандидату буде ставити наша постійна експертка Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA». Вітаю, Тетяна. Вітаю. Нас можна дивитися в цифровому ефірі UA Миколаїв на нашому сайті, а також слухати в ефірі українського радіо Миколаїв 92 FM. І спочатку стисло основні правила проєкту. Правила проєкту «Виборчий округ співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону, 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу, 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів, 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, сьогодні ми продовжуємо знайомство із кандидатами по 129-му одномандатному виборчому округу. І я б хотіла нагадати нашим глядачам карту цього округу. Будь ласка. Одномандатний виборчий округ номер 129. Центр, місто Миколаїв, центральний район. До складу округу входять центральний район міста Миколаєва, Вітовський район. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Центрального району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 105. Орієнтовна кількість виборців – 143 596 чоловік. Готуючи ці ефіри, ми розділили кандидатів народні депутати по округах і, відповідно, всередині кожного округу за алфавітом. Зазвичай в нашій студії присутні, точніше, ми запрошуємо в нашу студію близько 6 кандидатів. Тож, кого ми запрошували сьогодні, а сьогодні це 5 кандидатів, останні в списку по 129-му виборчому округу, кого сьогодні ми запрошували, будь ласка, візитівки. Анатолій Ніколенко народився 2 січня 1979 року в місті Миколаєві. Громадянин України протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор виробництва на приватному підприємстві фірмі «Сідкорн». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в селі Зелений Гай Вітовського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Світлана Таранова народилася 25 жовтня 1972 року в місті Миколаєві. Громадянка України протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Тимчасово не працює. Член політичної партії «Демократична Сокира». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Демократична Сокира». Володимир Тимошин народився 24 липня 1965 року в селі Кольчугине Сімферопольського району Республіка Крим. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Адвокат. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Олександр Шараєв народився 27 березня 1966 року в місті Миколаєві. Громадянин України протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Єврохімсервіс». Безпартійний, проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Олександр Шевченко народився 13 жовтня 1982 року в місті Миколаєві. Громадянин України.
протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа, підприємець. Безпартійний. Проживає в селищі міського типу Воскресенське Вітовського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Отже, Анатолій Ніколенко на зустрічі із виборцями, так само, як і Світлана Таранова. Олександр Шараєв також не зміг прийти до нас у студію, тому що він роз'їжджає по округу. А Олександр Шевченко дуже хотів прийти, просив надати йому інший день з іншою командою кандидатів в народні депутати. Але за нашими правилами це неможливо, тому що для всіх кандидатів однакові умови. І я представляю нашого сьогоднішнього гостя Володимира Тимошина. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Дякую, що завітали до нас. І пропоную розпочати перший раунд. Умовна назва – самопрезентація. У вас є одна хвилина, аби розказати про себе і такий основний концепт – розповісти людям, чому саме ви йдете в народні депутати. Будь ласка, у вас є рівно хвилина. Добрий день. Я проживаю в городі Ніколаєві з 82-го року. Первое образование – кораблестроительный институт наш Николаевский. Работал в конструкторском бюро «Прогресс». Затем был призван на службу. Служил до 96-го года. Уволился с должности начальника отдела управления по борьбе с организованной преступностью. И с 96-го года частная адвокатская практика. Женат, проживаю в центральном районе. У меня три сына. Старшему сыну 31 год. И двое сыновей, младшие близнецы, им по 23 года. Почему я решил идти баллотироваться в Верховную Раду? Я 23 года занимаюсь правозащитной деятельностью, я юрист, считаю себя юрист-профессионал, я доктор философии в области права, защищался в галузе, державный контроль в галузе господарской деятельности. Исходя из того, что у нас за 5 лет напринимали законы, которые практически все противоречат Конституции Украины, поэтому я принял решение идти в Верховную Раду. Я знаю, как должны приниматься законы, как закон состоит, из чего норма права и все остальное. Поэтому... Дякую вам за відповідь. Ви вклалися в час. Ще раз. Добре. Умовна назва «Бліц для кандидата». Півтори хвилини дається на це. Я поставлю вам три запитання. Добре. Про права та обов'язки народних депутатів. Тобто за півтори хвилини ви маєте відповісти на ці запитання. Так. Отже, починаємо. Будь ласка, таймер півтори хвилини. Народний депутат має право голосу в роботі комісії, комітету, членом яких він не є? Ні. Народний депутат призивається на військову службу? Ні, на теперішній час ні. Скільки календарних днів дається народному депутату на рік для відпустки? О, сложний вопрос, не знаю. Не можу відповісти. Варіантів немає. За законом 45 календарних днів – це відпустка народного депутата. Я сам не хожу в відпуск, тому не знаю. Я зрозуміла. Ми вклалися навіть в 30 секунд. Тож, дякую. Наступний раунд. Умовна назва наступного раунду – це програми кандидата. Перед початком прямого ефіру наша експертка Тетяна Степанова переглянула, передивилася вашу передвиборчу програму. Добре. Тобто зробила повний аналіз. Тож, я зараз їй передаю слово, в неї є 30 секунд, аби поставити вам запитання, а у вас є півтори хвилини, аби відповісти на нього. Тож, добре. Тетяна, будь ласка. Вітаю. Пане Володимир, в своїй програмі ви, цитую, захистить споживача від нав'язування зрадницьких тарифів. Але тариф контролює уряд, а не народні депутати. Ви плануєте реформу виконавчої гілки влади? Я планую реформу законодавства, передусім прийняти законодавство, яке б працювало на людину, а не на уряд і не на монополістів. Тому це передбачає зазначений пункт в програмі, моя мрія і моя, я так вважаю, що я це виконую, коли буду в Верховній Раді, необхідно скасувати взагалі всю монополію. У нас сьогодні тарифи такі високі, тому що у нас існує монополія і на ринки газу, і на ринки електропостачання. Тому, якщо у нас ми ліквідуємо цю монополію, а саме, якщо і у мене в програмі зазначено, що напрямок до Європи, до європейського розвитку, то необхідно, щоб у нас на ринку було декілька
постачальників електроенергії, газопостачальники, для того, щоб людина мала право вибору. У мене уточнення. Так. Це буде приватні постачальники чи можуть контролювати державні? Це може бути будь-які і державний, і приватний, для того повинна бути конкуренція. А умови для державних і для приватних будуть? Повинні бути однакові умови. Однакові. Так. Тобто ви вважаєте, що державні комунальні установи можуть конкурувати з приватними? Ми повинні до цього якби стремитися, для того, щоб вони могли конкурувати. І рівень послуг буде? Однаковий. Відповідний. Дякую. Ще ви говорите про забезпечення кожного найманого працівника. Вийшов. На жаль. Тож, дякую, Тетяно, дякую, Володимире. Добре. Наступний раунд. Виклики регіону. Перед початком ми провели жеребкування, ви витягли один з конвертів, в якому був зазначений номер запитання. Добре. Тож, у вас є на відповідь, у вас є одна хвилина, добре, впродовж якої ви маєте відповісти. Добре. Будь ласка, покажіть, яке саме запитання витягнув наш гість. Що морські порти дають місцевим громадам? І одразу уточнення, якщо станете народним депутатом, як будете вирішувати це питання? Морські порти, які в Миколаєві на сьогоднішній день, громадянам і мешканцям Миколаєва приносять одні проблеми. І не більш того. Бо, по-перше, ми не бачимо, кожен інвестор, який заходить на будівництво морського порту або будь-якого терміналу, він повинен сплатити певні кошти до міського бюджету. Виходячи з того, які у нас сьогодні інвестори і які інвестиції були внести в морські порти і розвиток морських портів, то принаймні, по моїм подрахункам, це близько 25 мільйонів доларів повинно було бути отримати бюджетом. Ми їх не бачимо. Сьогодні дуже велика проблема є, хоч і не мій округ, але це вулиця Заводська, там, де строються термінали. Люди до мене зверталися, хоч і не, як до юриста, як до члена виконкому, ми бачимо, які проблеми. Більш того, у нас дуже багато експортів зерна, до яких йдуть транспорт. Транспорт йде нашими дорогами, наші дороги вже убиті повністю, тому що не контролюються, тому що у нас не місто, не зазначені інвестори не облаштували якісь майданчики для того, щоб транспорт цей стояв принаймні цілий день. Бо ще у нас буквально 10 секунд. Да. Тому я б такий би, щоб я виносив ці всі мережі за місто Миколаїв. Тобто доставка в порт повинна бути або річкою, або залізничним транспортом для того, щоб у нас розгрузити місто Миколаїв від вантажівок. Дякую за відповідь. Будь ласка. Наступний раунд – жителі округу. Okay. В цьому раунді, умовна назва жителі округу, запитання вам будуть ставити вже городяни, виборці. Тож, запитання для пана Володимира. Yeah. Будь ласка, на екран. Закони, тільки одні закони хотіла би, щоб у нас не уничтожали животних в городі. Так как это произошло в прошлом году, в июле, когда на нашем КП, вот, так называемом приюте, да, для бездомных, уничтожили просто, ну, жестоко 130 собак. Тобто кандидат в народні депутати має якось обігувати законопроект щодо захисту тварин? Да, ви знаєте, от єдине, що я би в першу чергу хотіла, щоб щось зробили для наших животних, щоб їх не уничтожали в нашому місті. Таке запитання, на відповідь 30 секунд. Мої опоненти мене одразу заподозрили, що тут якась договоренность, тому що організація «Фенікс» – це наші клієнти, і ми представляємо їх інтереси по защиті животних. Поэтому, наверное, у мене у самого три собаки і одна кошка, тому я знаю, що ми в ответі за тих, кого приручили. І тому законодавство України повинно бути, воно і обов'язково і в інтересах чоловіка, якого треба захистити від цих животних, і в інтересах, звісно, животних, тому що це теж существо, його треба захищати. Час. Дякую за відповідь. І наступний раунд – це мали бути запитання до опонента. Так як ви в нас сьогодні один, то я пропоную, щоб Тетяна поставила вам ще одне запитання. Або по програмі, або, можливо,
Якісь інші. На будь-яку тему. Так, дякую. Програма політичної партії «Опозиційний блок», від якої ви кандидуєте на 129-му округу, не має своєї позиції щодо певних сфер. Це міграційна політика, екологія, молодь і спорт, аграрна політика та деякі інші. Але в своїй програмі ви робите акцент на ці сфери. Тому в мене питання. Ваші думки не внесли до загальної програми партії? Чи ви не подавали? Чи у вас думки щодо цих сфер дещо різні? Ну, якщо я балотуюсь до Верховної Ради по мажоритарному округу, то це не означає, що я повинен повністю переписати програму політичної партії «Опозиційний блок». Так. Це моя програма, це моя позиція. Те, що я виклав, і я вже зазначав, можна перевірити, у нас жодного про це відсотку плагіату нема. Це наша програма. Ну, політична партія так вбачає собі. Я вбачаю таку програму. І я в зв'язку з тим, що я тривалий час був президентом Федерації конного спорту Миколаївської області, на теперішній час тривалий час президент Федерації рукопашного бою. Тобто я дуже багато надаю уваги молоді, спорту. І якщо правильно, у нас називається наша не Федерація рукопашного бою, а молодіжна організація, асоціація рукопашного бою. Так що я ще чую себе, відчуваю молодим. Да. І тому, більш того, у мене три сини. І тому я вважаю, що молодь – це наше майбутнє, і їм необхідно дуже багато приділяти часу. Що стосується екології, тривалий час у нас не можуть в місті Миколаєві, але всі рекламують себе щодо сміття. Тобто, да. Але я перейду на русский язык. У меня большие друзья – это Мешкова Погорелов, глава сельского совета. И он в этот час смог на свой сельский совет приобрести линию перерабатывающую. И там воспитываются дети, они приучаются к экологии. Нести бутылочку пластмассовую, принести в школу, специальный контейнер сложить. Поэтому это моя позиция. Я решил, я написал такую программу, я считаю, что я ее выполню. Дякую. Дякую вам за відповідь. Це був останній раунд. Тож ще раз дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас. А завтра ми розпочнемо вас знайомити з кандидатами в народні депутати по 130-му округу. Тож запрошуємо кандидатів не боятися приходити до нас у студію та спілкуватися із своїми опонентами та відповідати на мої та Тетяни Степанової запитання. Нагадаю, 12 та 13 липня ми будемо приймати кандидатів по 130-му округу. 15-го, 16-го та 17-го одномандатний виборчий округ номер 131 та 18-го, 19-го на завершення перед Днем тисячі одномандатний виборчий округ 132. Дивіться на завтра о 17:10. На все добре.